Ну, про те, що Росія буде намагатися затягувати війну, говориться вже давно і неодноразово. От чи може ось це збільшення бюджету, витрат бюджету, буде таким прямим свідченням намірів країни-агресора? Безумовно, це все стосується видатків на оборону, на те, щоб вести бойові дії. Це треба розуміти. На утримання, взагалі, варто розуміти, що збільшуються збройні сили, збільшується кількість мобілізованих російських, їм всім потрібно давати виплати. Хоча, наприклад, зараз фіксуються випадки, коли ті, хто воює зараз з російського боку, вони не отримують виплати по 3-4 місяці. Такі випадки є. Серед підрозділів, які задіяні на Сході, зокрема там в районі Кліщівки, Андріївки і не тільки. Тобто в них зараз виникають деякі проблеми. Ну, тут треба розуміти, що загалом ці цифри вони можуть і лякати, і викликати у нас зрозумілу реакцію про те, що Росія готується до затяжної війни. Але треба так само розуміти, що їм потрібно покривати видатки, які постійно зростають. Тобто війна забирає достатньо багато коштів з бюджету. І з України, в Україні так само, але якщо Україні покривають ці видатки і дефіцити наші західні партнери, починаючи від Сполучених Штатів і далі країни ЄС, МВФ, Світовий банк і всі донори, які нам допомагають, то в Росії немає кому особливо покривати ці видатки, вони збільшують за рахунок урізання з інших статей бюджетів. І, власне кажучи, тут мова йде не тільки про і не стільки про те, що Росія може здійснити якийсь ривок в озброєнні, скільки вочевидь про те, що вони будуть продовжувати мобілізацію, їм потрібно гарантувати виплати цим людям, власне кажучи, яких вони будуть мобілізовувати і кидати на війну. І плюс забезпечити її там, бодай, необхідним рівнем. Ось тому збільшуються ось ці видатки для того, щоб не виникало питань, чому по 3-4 місяці там вони сидять без виплат на деяких позиціях. От, до речі, ви заговорили за мобілізацію. Чи дійсно Росія зараз ризикне, путінський режим, проводити масову мобілізацію, особливо на тлі майбутніх виборів? Тому що от вони заявляли, що до кінця цього року планують мобілізувати 400 або навіть більше тисяч. Ну, справа в тому, що це не зовсім вони заявляли. Це ми можемо сказати, що цифри доволі такі умовні. Це попередні дані, які ми можемо оперувати. Ну, справа в тому, що в Росії мобілізація вона не припиняється, вона триває. Указ Путіна від 21 вересня 2022 року, він чинний. Абсолютно, він про мобілізацію. І на підставі цього указу працюють їхні військомати. Постійно проводяться мобілізаційні заходи. До наших сил потрапляють в полон з лав ворога бійці, які прийшли військомат в червні-липні цього року. Тобто вони їх викликали, і вони приходили, і потім потрапили на фронт, або навіть в серпні. І тому це свідчення того, що вона триває, і очікувати того, що буде щось оголошуватися додатково, не варто, не потрібно, ніхто не буде робити це збурення. Це буде тривати прихований спосіб, це буде означати, що це менші обсяги, вочевидь, можливо, не 400 тисяч, але ці мобілізаційні заходи, вони будуть продовжуватися в рамках того, скільки здатні забезпечити пропускну здатність їх полігони і скільки їм можна перекидати. Але з тенденції такі, що великої кількості, я маю на увазі там по 100, 200, 300, 400 тисяч там за місяць-два, вони не мобілізують. Мова йде про цифри 10, 15, 20 тисяч на місяць. І от з огляду на також на ту інформацію, що періодично з'являється, що Росія намагається вербувати в країнах Азії найманців і навіть були вербувальні центри на Кубі, де окупанти ще будуть шукати собі живу силу? Справа в тому, що шукають всюди, і це тенденція з минулого року. Пам'ятаєте, що коли весною 2022 року були заяви від російського міністерства оборони, від їхнього генштабу про те, що вони привезуть з Іраку, з Лівану, з Сирії, значить, представників там Хезболи і інших там радикальних терористичних організацій і рухів, і заявляли про те, що привезуть 15 тисяч. Ну, привезли 300-400 людей насправді. Вони нічого не змінили на фронті. Це була чергова брехня, маніпуляція і фейки російські, як традиційно поширюється з їхнього боку. Ну, тобто і мало на що вплинуло. Разом з тим, я маю сказати, що вербувальні заходи у них продовжуються, в принципі, постійно. Вони пропонують гроші.
шукають як ідейних якихось. Ну, є, на превеликий жаль, прихильники нацизму і ось цієї викривленої людиноненависницької ідеології, яку сповідує Кремль, і їдуть за покликом серця. Є і такі. Але є ті, хто їде з метою заробити гроші. І тому часто зустрічаються з їхнього боку, ну, з різних континентів люди, які в силу тієї чи іншої мотивації їдуть воювати. Ну, якщо ми візьмемо країни Центральної Азії, там постійно проводяться вербувальні рейди. Ви знаєте, що є країни, які на це відреагували, які заборонили власним громадянам, наприклад, Казахстан, Узбекистан, брати участь у бойових діях в лавах терористів, вагнерівців чи інших так званих приватних військових компаній. Але Росія постійно намагається вишукувати, вони постійно відправляють своїх. У них був ще один етап набору, коли вони їздили в Іран неодноразово і шукали офіцерів афганської армії, ті, які втекли з Афганістану після приходу талібів до влади. Це так само тих, кого вони набирали. Тобто постійно вишукують людей якраз для того, щоб їх вербувати в такі так звані приватні військові компанії. Але це, ну, це точно не сотні тисяч, це кілька тисяч тих, кого вони вербують. І от, до речі, ви говорили про, знов-таки, зміни на фронті. Буквально на початку години ми з цього питання трішки дискутували з паном Снігирьовим. Зокрема, це стосувалося інформації Інституту вивчення війни про те, що начебто Путін віддав наказ Шойгу до жовтня протягом місяця спробувати зупинити наш контрнаступ. Чи дійсно це так? І наскільки це буде впливати на ситуацію на фронті? Скажімо так, російські війська і командування, вони постійно вживали певних заходів для того, щоб наш контрнаступ зупинити, зірвати, унеможливити його. Це було, ну, якщо ми візьмемо свіжі приклади, це контратаки, які тривають на Мелітопольському напрямку, де наші сили ведуть контрнаступ. Постійні контратаки, намагання перехопити ініціативу. Це рейди, які вони намагаються організовувати зараз з лівого на правий берег Дніпра за допомогою катерів і маневрів своїх військ. Це те, що вони хотіли на Куп'янському напрямку піти в наступ. Всі ці спроби не вдалися. Тобто, дійсно, спроби такі, вони фіксувалися постійно і протягом вересня, і раніше. Я думаю, будуть фіксуватися в майбутньому, тому що, очевидно, ці дедлайни там ніхто не виконає. Це, як знаєте, як з постійними термінами про захоплення Донецької області, які жоден із них так і не увінчався успіхами для окупантів. Так і тут. Але це дійсно так, це дійсно правда. Ворог намагався за будь-який спосіб зривати наш контрнаступ, особливо на півдні, тому що для них втрата півдня в цій ситуації – це просто катастрофа, яку, скажімо так, якщо на сході вони навіть не бояться втратити деякі позиції, тому що в їхніх планах, продовжуючи війну, вони думають, що можуть їх потім відновити і у нас, скажімо так, вибороти, то на півдні розуміють, що після того, як Україна звільнить ці території, їм буде практично неможливо, знову ж таки, найближчим часом провести якийсь наступ там. Тому постійно вживаються заходи для зриву наших контрнаступальних дій. І, на жаль, нам вже ми маємо завершувати, але все ж таки одне питання. От, знаєте, частина аналітиків, вона говорить про те, що нині ситуація на фронті, вона майже нагадує Першу світову війну. От коли битви за один той населений пункт тривають місяцями, і жодні успіхи, власне, не змінюють ситуацію суттєво. От наскільки це дійсно так? Чимось нагадує, чимось ні. Насправді, кожна війна, вона дещо унікальна в своїх, скажімо так. Ну, є основні закони, скажімо, класичні, які йдуть з античних часів війни, і ніхто їх не відміняв, незалежно від типу зброї. Змінюються тільки типи зброї. Але ця війна, вона де в чому схожа, тому що так само є окопи, так само захисні позиції. З іншого боку, я вам скажу, ця війна з точки зору просування військ, вона все ж таки швидше. Як би там не було. І засоби ураження і маневровість військ, тобто просування, як би там не було, є наше. Я думаю, що воно буде далі у нас. Тому є в чомусь подібність, але не на 100% з тим, що було в часи Першої світової. Я вам дуже дякую за відповідь. Нагадаю, що з нами на зв'язку Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень.